завершується 9-та пара. Вагова категорія до 75 кілограмів. Червоний кут. Олексій Токарчук, Рівненська область. Іван Папаки, Київська область. І ще раз прошу безпечно, друзі, фінальний поєдинок у ваговій категорії. 75 кілограм, червоний кут, Олексій Токарчук, Вінницька область, синій кут, Іван Папакін, Київська область. Закінчився перший раунд.
в червоному Катерині відпочиває представник Вінницької області Олексій Токарчук. Олексій 96-го року народження, він є майстром спорту міжнародного класу. Олексій Токарчук є фіналістом чемпіонату України 19-го року, а також чемпіоном Європи до 22-го року 18-го року. Тренується під керівництвом тренера Романа Акулюка. Спортивна мета Олексія – стати заслуженим майстром спорту. Червоний клуб відпочиває Олексій Токарчук, Вінницька область. Секунданти за ринг. Другий раунд. Заключний раунд. Стой!
Закінчився цей поєдинок. Я не могу, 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 я не